Він на один більше. Біжу. Ноги давай. Пробуй. А як його? Пояс, вокруг пояса можеш? Він просто трясеться. Ну, давай я... за ноги дай. Я просто боюся, що він... Все, він... давай за ноги. Чуєш, похоже, а якщо за мною, то він постамент цей знесе, може... Це фотограф. Він трясеться. Все, давай за ноги. Пускай. Степив? Почекай. Відрізай трохи. Опа, ура. Ряпнувся Ленін. Сьогодні Ленін покінчив життя самогубством. То він щось... Розвал... Таке буває. Він довго не хотів, да, тримався, але слава Богу, зісталося. Ось політичка. Картина вона. Отак, от все. Був Ленін, вже немає. Немає. Вже немає Леніна. Так, трос нам ще знадобиться. Це льготку, трос не зматується. Не змати. На гачки скрути, не прижимайте. Що, що? Вони говорили, електричну льготку. Так. Хай, вибач. Фу, а смердить так, а ну насвіти сюди всередину. Так тобі й надо. А ну насвіти вік. Ось сюди, отуди він розвалився.